вечора, шановні телеглядачі! Знову з вами на телеканалі «Місто» програма «Про все». З вами в студії я, Марія Бойко, і сьогодні в мене в гостях людина чудова, людина яскрава, людина, яку я дуже люблю, мій учитель, доктор історичних наук, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Олексій Нестуля. Доброго вечора! Доброго вечора! Доброго вечора! Олексій Олексійович, я хотіла з вами поговорити про лідерство. Лідерство – це цікаво, лідерство – це необхідно, лідерство – ви викладаєте курс лідерства, ви ввели його як дисципліну в вашому університеті. Звідки взялася ідея? І як активно студенти реагують на таку пропозицію? Ну, власне кажучи, це ідея моєї дружини. От, хоча про цей курс ми говорили досить давно, оскільки він є обов'язковим в магістерських програмах і американських, і європейських університетів. Курси магістерські відрізняються набором дисциплін, але одна дисципліна – лідерство – це обов'язково. Чому? Тому що західний світ вже досить давно перейшов на нову управлінську парадигму. Парадигма – це, ну, якщо популярно сказати, визначення правил управління. Це, знаєте, такі окуляри, через які ми дивимося на проблему управління людьми. От перша парадигма – це адміністративне управління. Коли адміністратор, управлінець розпоряджався ресурсами, грошима, технічними можливостями, там, фінансовими. Друга управлінська така парадигма – це менеджмент. Десь в 30-40 роки світ зрозумів, що окрім фінансів і технологій, важливе значення мають ще й люди. І от перед управлінцями постало завдання, яким чином мотивувати і маніпулювати людьми для того, щоб вони ефективніше використовували і фінанси, і гроші. Тобто з'явився термін «людський капітал». Людський ресурс. От цим терміном ми до цього часу от користуємося. Але в кінці минулого століття стало очевидним, а особливо з розвитком інформаційних технологій, нанотехнологій, що головним у процесі виробництва є людина. І від того, наскільки управлінці можуть розвинути її потенціал, наскільки розкриється її творчість, її здібності, її можливості, такими і будуть результати виробництва. І з'явилася нова парадигма, нова модель управлінська, яка дістала назву лідерство. Власне кажучи, лідер – це від англійського лідер, лідерство – лідершип. Лідершип – це перший корабель в ескадрі. Той, хто веде інші кораблі за собою. Власне кажучи, воно так і сприймається у такому побутовому сенсі. Лідер – це той, хто йде попереду. Але попереду можна йти різними способами, різними методами. Можна вести за собою людей під страхом покарань, якихось санкцій. І якось язик не повертається назвати таку людину лідером. Диктатор. Це диктатор. Лідер – це той, кому довіряють і за яким ідуть добровільно. Ось чому не завжди керівник є лідер, а лідер, відповідно, не завжди є керівник. І в кожному колективі, мабуть, є такі випадки, коли офіційно за статусом управляє організацією, підприємством керівник, директор, там, топ-менеджер, шеф, СЕО. Ну, от. Але є люди, до яких інші люди тягнуться за порадою, за підтримкою, за добрим словом. От, от вони і є неформальні лідери. І завдання полягає в тому, щоб формальний лідер і неформальний лідер були в одній особі. Тому що
Завдання лідерства як управлінської моделі – це розкрити потенціал кожного, хто іде за керівником-лідером. Допомогти знайти в собі ті якості, які дадуть людині зростати. Це надзвичайно складне завдання, тому що, по суті, лідер перетворюється з просто адміністратора, з просто управлінця у лідера-слугу для тих, кого він хоче повести за собою. Тому що він повинен створити умови для того, щоб потенціал кожного розкрився повною мірою. Він повинен підказати, він повинен знайти той емоційний якийсь регістр, в якому можна розмовляти із людиною, аби викликати в неї довіру до себе. Тому що лідерство може будуватися лише на довірі. Лідерство будується на довірі лідера до тих, хто за ним іде. І навпаки, без довіри послідовників за лідером просто не підуть. У мене таке враження, що ось ми говорили, в сучасному політикумі вони у нас освоїли більш піар цю лінію лідерства, а от брати на себе відповідальність не надто хто хоче. В тому-то і справа, що тривалий час і на Заході було десь приблизно така ситуація, тому що... Думаєте, наші навчаться? Мабуть, треба пройти той період, який вони пройшли. Тому що коли почали досліджувати от феномен лідерства, а він існує з того часу, доки існує людське суспільство. Тобто завжди в колективі знаходився той, хто вів за собою, кого слухалися не тому, що він був кимось призначений, а тому, що він мав авторитет у всіх інших, тому що йому довіряли. Ну, візьмемо найдавніші часи. Ну, так і релігії народжувалися. Найдавніші часи, коли не було ще держави, коли ще не було писемності, але людські колективи вже існували. І якщо це колектив мисливців, то, вибачте, за людиною, яка нічого не тямить у мисливській справі, ніхто не піде. Лідерство, і ще один такий особливий момент, завжди засновано на авторитеті лідера. В повному розумінні цього і в багатогранному розумінні цього слова, тому що авторитет може бути там експертний, авторитет знань, авторитет досвіду, авторитет посади. От, і лідерство тоді посилює от владні можливості того, хто цю посаду займає. Воно навіть стає таким клеєм чи епоксидним клеєм, який зміцнює цю владу, тому що до формального статусу додається ще довіра людей, до формального статусу додається авторитет лідера, тобто готовність людей слідувати за керівником не тому, що він формально керівник, а тому, що вони визнають його досвід, авторитет, довіряють його знанням, вміння комунікувати з людьми, вміння підтримувати от людей, визначати правильно стратегічний напрямок розвитку. Вони вірять інтуїтивним рішенням лідера, який змушений постійно вдаватися до інтуїції, тому що він постійно знаходиться у ситуації правильного рішення. А інформації для його прийняття у лідера завжди не вистачає. Йому треба сьогодні приймати рішення на основі отого життєвого досвіду, який він набув, постійно відчуваючи відповідальність за прийняті рішення. Ну, фактично, цей курс лідерства в світі – це дуже дорога практика, це дуже дорогі курси. Це дорогі курси. В Сполучених Штатах Америки існує 1500 центрів розвитку лідерського потенціалу. А у нас? В нас. Ну, от ви видали двотомник, підручник. На кого ви орієнтували? Тільки на своїх студентів? Чи я знаю, що школа лідерства, яка є при університеті, безперечно, ви запрошуєте бажаючих? Ми орієнтували цей підручник спочатку виключно на своїх студентів, тому що цей курс читався лише в нашому університеті, взагалі в Україні.
І от останнім часом, коли надзвичайно зросла актуальність от лідерської парадигми в зв'язку із реформуванням органів місцевого самоврядування, адміністративної реформи, коли ми повинні дійсно обирати лідерів, які б очолювали там і виконавчу владу, і законодавчу владу на рівні території, і ту ж саму поліцію. Ну, от все це повинно вибирати громада. Якщо передадуть на місцевий рівні, то кому? Так. Тобто і зараз ця проблема дуже актуальна. І проводили опитування, то зараз планують почати читати курс лідерства в 8-10 університетах України. Тобто це був курс, розрахований спочатку виключно на студентів-магістрів нашого університету. Але образилися спеціалісти, п'ятикурсники, які потім попросили, аби цей курс почали читати і для них. Потім з'ясувалося, що лише навчального курсу мало. От. І ми створили постійно діючий, вже історія теж близько 5 років, клуб «Лідер», де проводяться тренінги, проводяться семінари по розвитку якраз лідерських якостей студентів. Що ви ставите їм як результат? Як ви оцінюєте їх результативність? В клубі «Лідер» оцінки ставить саме життя випускникам, які потім, закінчивши університет, пройшовши школу лідерства, чим ці люди потім займаються? Обіймають дуже хороші, цікаві посади. При тому дуже приємно, що, скажімо так, у нас Святослав, який очолював Раду студентів, аспірантів, пройшов клуб лідера і прослухав цей курс. Він зараз закінчує стажування у Верховній Раді в числі 15 кращих студентів з усієї України. Але найбільше мене тішить те, що разом з ним це стажування проходять іще двоє наших випускників от школи лідерства. Мені дуже приємно, що міськвиконком полтавський відчув актуальність цієї ідеї. І от буквально днями відбувся випуск чергової школи лідерства місцевого самоврядування і студентського самоврядування. Це проєкт, який діє при міській владі. Мені дуже приємно, що 2 роки тому назад актуальність цієї проблеми відчула і Полтавська обласна державна адміністрація. Нам запропонували, і ми розробили курс лідерства для державних службовців і співробітників органів місцевого самоврядування. І вже от 2 сезони ми цей курс читаємо, і всіх слухачів курсів підвищення кваліфікації державних службовців при нашому центрі обласної державної адміністрації зараз обов'язкова тема лідерства, хто б не проходив цю перепідготовку. Тому що, повторюю, це сучасна або найсучасніша управлінська модель, і з нею принаймні повинні бути знайомими всі, хто планує своє життя у новому світі, у світі з новими вимірами, у світі з новими вимогами, у світі, коли центром Всесвіту, а не лише нашого суспільства, стає людина із її цінностями, із її переконаннями, із її талантами. І суспільство має бути зацікавленим у тому, щоб ці таланти розкрилися повністю і в інтересах цієї людини, і в інтересах суспільства. Тому якраз курс лідерства, він і налаштований на те, щоб провести діагностику лідерських здібностей. І потім є відпрацьовані в лабораторіях, науково-дослідних інститутах і на практиці, що найголовніше, методики розвитку лідерських якостей. Просто ми дуже часто, от ви задавали запитання, навчилися надувати імідж лідера. Це роблять іміджмейкери, політтехнологи, які продають людину, яка насправді не має лідерських цих якостей. А вони спеціальними технологіями розповідають про неї такі байки,
про такі неймовірні здібності, про такі таланти, про такі душевні людські цінності, в які люди просто не можуть не вірити, тому що нормальній людині хочеться працювати і з чесним, порядним, відповідальним, кваліфікованим, доброзичливим, емоційно грамотним керівником. І от по цих позиціях образи таких майбутніх, особливо керівників, політтехнологи й малюють. Вони закохують людей у ці образи, які потім дуже часто лопаються, як мильні бульбашки, і наступає період розчарувань. Тобто люди розчаровуються не в лідерові реальному, не в реальній людині, а вони розчаровуються в тому образі, який їм на блюдечці з цим голубою каймою підносять політтехнологи. Наступають на ті ж самі граблі, і я їх розумію, чому. Тому що їм хочеться, щоб нарешті прийшов такий політик, який би був перш за все відповідальним. А це ще одна ознака лідера. І зараз цілі там напрямки, які так і називаються, відповідальне лідерство, або моральне лідерство, або етичне лідерство. Тривалий час вважали, що це все з області, знаєте, такої із сфери якихось фантазій, якихось казок, от в які приємно вірити, але які не можуть реально існувати в нашому житті. Але десятки і десятки прикладів видатних діячів політики, бізнесу, управління показують, що це можливо. Я можу називати їх дуже багато, тому що наш підручник побудований таким чином, що перша частина – це основи, теоретичні основи лідерства. Що таке лідерство? Які види лідерства бувають? Тому що лідерство є харизматичне, коли здається, що оці всі таланти і здібності послані людині від Бога, і він має неймовірну силу впливу на людей, неймовірну владу над ними. Він сприймається як месія, яка прийшла, аби врятувати організацію, місто, країну, а то й все людство. Є емоційне лідерство, лідерство в основі стосунків між лідером і його послідовниками лежить явище такого емоційного резонансу, коли лідер дуже чітко відчуває емоційний настрій людини. Він щитує просто через очі, через погляд, через вирази обличчя. Він відчуває людину і він знає, яке слово сказати, щоб вона до нього почала тулитися, щоб вона до нього почала горнутися, щоб вона йому повірила. Це більш приклад лідера-артиста. Так, щось десь від цього є. Тому і в курсах лідерства є спеціальні технології розвитку емоційного інтелекту, тому що лідерство завжди емоційне лідерство. Воно завжди, ми завжди говоримо, що це хороше, а це погане. А це вже емоції. І от лідер повинен продукувати і, допередим, провокувати позитивні емоції. Тому що лідерство – це завжди позитивні емоції. Ще одна його характерна особливість. Така провокація, вона крила наші розгортає за спиною. І в першій частині ми говоримо про види лідерства. Там є і відповідальне лідерство, повторюю, і харизматичне, і емоційне, і поведінкові теорії, і ситуативні, тому що в кожній ситуації лідер повинен бути різним і водночас дотримуватися цінностей. Тому що базові сенси нашого життя, які в кінцевому випадку керують нашою поведінкою, це цінності. Це те, що фільтрує все, що відбувається навколо нас, на важливі і неважливі, на погані і добрі вчинки, на позитивні, негативні.
От, і ми через призму цих цінностей, повторю, сенсів, от, цінності – це те, що має для нас першочергове значення. Ми ділимо і визначаємо – це добро, а це зло. От, і оці всі – це перша частина книги, я повторю. А в другій частині ми даємо 30 історій успішних лідерів, різних, тож авторитарного, харизматичного Генрі Форда, от, який був просто в полоні тої місії, яку він сформував у себе як життєву місію. Це дати кожному американцеві дешевий автомобіль. І він зробив його. Техніки роками суперечили йому, що неможливо зробити дешевий двигун внутрішнього згорання по тій вартості, по якій він продавав, по $250. А він вперто переконував їх, що це можливо. І вони зробили це. Але мало хто знає, що той же Генрі Форд будував гуртожитки, будував садочки, відкривав школи. Більше того, змушував людей навчатися, змушував кожного відкрити накопичувальну ощадну книжку і відраховувати туди гроші для того, щоб і дітей навчати. І дітей навчати, і купити ж той автомобіль, про який мріяв, що Форд запровадив конвеєр. Але його вважали соціалістом і комуністом, тому що він платив нечувану для 20-х років заробітну плату. $5 за зміну, за 8 годин. І 8-годинний робочий день це Форд увів. І в Радянському Союзі, думаєте, купували лише трактори Форди, машини Форди? Ні. Купували технології Форда і купували його ідеологію виробництва і управління, яка також будувалася вже тоді на лідерській парадигмі. Він виявляв цих лідерів, він їх підтримував, він їх виховував. При цьому сам був харизматичним, авторитарним лідером, що зрештою його і погубило, довівши майже до банкрутства ту імперію, яку він все життя розбудовував. От, візьмемо Річарда Бренсона, сучасний тип демократичного, харизматичного, ліберального лідера, який не втручається в дріб'язкові процеси, який довіряє тим командам, на підтримку яких виділяє гроші, як на стартапівські проекти, і зараз в нього там понад 800 компаній під одним брендом, але він постійно комунікує з цими людьми. І він для них цар і Бог. Не тому, що він дає там $20,000 на розвиток цього бізнесу. Він дає бізнесу. Ідею. Це важливо. Він дає ідею. Він надихає на реалізацію цієї ідеї. Йому вірять, йому довіряють, за ним ідуть. І переконані, там, де Бренсон, там обов'язково перемога. Він декілька разів пробував облетіти земну кулю на повітряній кулі. Падав у море, у Північне море. Холодне. От, і вже думав, що все, його мрія буде не здійснена. Це ж треба, йому везе, проходять навчання там, військового флоту, його підбирають, уже, по суті, приреченого на смерть у холодних цих хвилях Північного моря. Ну, тож він бореться, до останнього він бореться. Він бореться, він ніколи не здається. Це теж характерна особливість лідера. Ми весь час, бачите, нанизуємо оці ознаки лідера, характерні особливості лідера. І оцей перелік, я повторю, можна продовжувати. А його найкраще, от кожному із тих, хто хоче зрозуміти сенс лідерства, написати список із числа тих от найближчого оточення, кого б ти хотів наслідувати. І хоч в чомусь почати рухатися. Тому що, знаєте, як кажуть, що для того, щоб за тобою пішли,
потрібно зробити хоча б перший крок. За тим, хто стоїть на місці, ніхто не буде йти. Вони стоятимуть поруч. А скажіть, думаєте цю програму, ну, вийти з пропозицією, скажімо, до Міносвіти, чи хоча б експериментально в Полтаві запровадити в шкільну програму? Зараз Міністерство освіти рекомендує, готується ціла низка підручників. До речі, ми теж вже підготували до видання третю частину цього ж навчального посібника з основ лідерства, де якраз будуть аналізуватися різні концепції і види лідерства впродовж світової історії. Світової історії. Це досить об'ємний такий посібник, тому що він від законів Ману і законів Хамурапі і Арткашастри, які я назвав би першими кодексами честі лідера. І недавно виступав в Академії державного управління, куди запросили з приводу якраз технологій впровадження курсів з лідерства для державних службовців. І в магістерські програми, і на курсах перепідготовки державних службовців. Я спеціально взяв закони Ману і Артхашастра, які вимоги до лідерів ставилися у цих пам'ятках давньоіндійських 2,5 тисячі років тому. Вони практично не змінилися. Розвивається технологія, людина залишається людиною. Да, людиною, і людина, пройшовши через усі випробування, мабуть, заслужила, щоб до неї знову почали ставитися як до людини. З повагою. Тому що, повторюю, сучасний керівник, сучасний управлінець – це не держиморда, це не тиран, не диктатор. Це кажуть, от нам треба, щоб цей керівник уміг стукати кулаком по столу і вживати там нецензурну лексику, тоді всі його будуть слухати. Його боятимуться, але його будуть ненавидіти, тому що все, що будується на страхові, воно дуже швидко руйнується. Є у Манфреда Кетц-де-Вріс, це відомий французький дослідник феномену лідерства, у нього є дуже цікаві роботи, там містика лідерства, лідер на кушетці, де технології розвитку лідерського потенціалу і харизматичного лідера, і емоційного лідера досить так аналізується дуже глибоко. І в нього є прекрасний вислів, я його просто... Лідер, якщо лідер у своїй діяльності починає використовувати бензопилку, тобто оці командно-адміністративні такі грубі методи насилля, страху і так далі, від організації дуже швидко залишаються лише опилки. Олексій Олексійович, я розумію, що я хочу прочитати цей ваш підручник, і я думаю, що всім нашим глядачам, раз лідерство викладають тільки в поеті, варто поступати в поет. Будь ласка, ми запрошуємо, ми завжди відкриті. Ми зараз взагалі думаємо зробити такий курс, можливо, публічних семінарів з лідерства для всіх бажаючих. Це абсолютно наш соціальний такий проект. Він буде безкоштовний для всіх, хто побажає познайомитися із основами лідерства. Лише для того, щоб дати імпульс людям до саморозвитку. Тому що дуже часто людина просто не знає тих талантів, які в них знаходяться. Дуже часто зробити оцей перший крок до лідерства, їй заважає страх. Страх перед невідомістю і непізнаністю, перш за все, самого себе. І їй здається, що я цього ніколи не зможу зробити. Зможе. Прийду і друзів приведуть. Дякую за розмову, Олексію Олексійовичу. Шановні телеглядачі, з вами в ефірі була я, Марія Бойков, на телеканалі «Місто» в програмі «Про все». До зустрічі за тиждень.